Усе, що бачить твоя машина, це автомобільні затори дорогою на роботу? Бажаєш звільнити її енергію? Тоді декілька уроків екстремальної їзди – це саме те, що тобі потрібно. Вони допоможуть тобі не лише відчути насолоду від кермування, а й змусять забути, що таке запізнення на роботу. Скоро у цьому переконається і наша героїня – Софія. Гутенморген спіймав її просто на роботі. Софія, хочу представити тобі твого сьогоднішнього інструктора. Це Геннадій. Софія. Дуже приємно. Він сьогодні буде твоїм автомобільним гуру. Отож, я вас залишаю і бажаю тобі удачі. Говорять, ви все время опаздуєте на роботу. Да, есть немножко. Сколько километров вы проезжаете на работу? Порядка 25. Понятно. Значит, опаздываете минимум на полчаса. Ну, минут на 25. Хорошо, давайте пройдем к машине, сейчас посмотрим, как вы сидите, в чем вы сидите, что вы делаете по дороге. Может быть, я дам какие-то рекомендации, и мы поправим это. Перш за все, крісло автомобіля потрібно підлаштувати під себе. Це дозволить вам почуватись в автівці максимально комфортно. Ага, підпригувати не треба. Друга річ, на яку ви маєте звернути увагу – висота підборів. На таких високих каблуках їздити не можна. Очень неудобно. В критичній ситуації ви не можете повноцінно нажимати на педаль. Геннадій, як справжній автоінструктор, таку ситуацію передбачив і презентував нашій героїні пару черевичків на плоскій підошві. Перша перешкода для нашої героїні – змійка. Об'їхавши її, вона покращить свою реакцію на дорозі. Как-то я каждый день мимо змеек не езжу. Правильно. Каждый день вы едете мимо машин. А машины иногда нужно объезжать. Но для того, чтобы их объезжать, их нужно просто видеть. Якщо ж ви хочете контролювати ситуацію на дорозі, пам'ятайте, косметичка не найкращий друг автомобіліста. Женщина за рулем преступник. Знаешь почему? Вы что, почему? Отвлекает мужчин, бегущих рядом. Не надо краситься за рулем. Ну а наступна вправа допоможе вам стати з машиною одним цілим. Я сейчас задам скорость и попрошу вас остановиться. Но сначала вы мне покажете, где она остановится. Але, здається, Софія недооцінила можливості машини, адже автомобіль зупинився значно раніше, ніж прогнозувала дівчина. Тобто, говорить о чем? О том, что ты, когда едешь, перестраховуешься. Чуть-чуть смілее, чуть быстрее. На роботу будеш приїжджати ще на несколько минут быстрее. Отож, зрозумівши свою машину дещо краще, наша героїня освоїла і складніший трюк. Виявляється, просто довірившись своїй автівці, можна відчути на смак справжній адреналін. Та навіть якщо у вас поки що немає власного автомобіля, пам'ятайте, екстрим можна знайти абсолютно будь-де.